Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітано». На оригінальній упаковці від компанії «Кітано» має бути зазначений логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це цибуля на перо «Вулкан». Також на упаковці має бути вказано кількість насіння, номер партії. Також вказано, чим оброблене насіння, в нашому випадку це є тіра. Нижче вказано, коли запаковане насіння та його кінцевий строк використання. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника та адреса. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.